Лиса та баран. Українська народна казка. Жив собі баран та цап одного господаря. Жили вони собі, жили, не тужили. Мяу. Шпоки господар вирішив гостів закликати до себе. Нарубав дров. Що там відрі... Іди звідси, клятий! Ой, озеро. Озеро класно. Ей, гляд! Борщику наварим. Огірочки. Ой, смакоко, борщки, пиріжечки печуться. Заріжу, я піду баранчика нам на обід. Що робити? Пішли, мій маленький, пішли. Твій час настав. Почекай, я тут назад піду поточу. Ей, малий, слухай, тебе тут зарізати хочуть, треба тікати, що ти дивишся, що ти собі задумав? Давай, вставай, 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 пішли! Давай, куди, я нікуди не хочу йти. Ай, давай, валим, звідси валимо. Ай, давай, вже інший раз можем. Ей, де мій баранчик? Ей, давай, пішли. Давай, давай. Де він дівся? Де він? Тік! А, ловіт! Гвалт! Пішов вже. Давай. Підемо жити в лісі. О, яке щастя, тебе не зарізали. Пішли. Погуляємося, красота. О, яка погода гарна сьогодні. Пішли. Ой, пташечки літають, кружляють. О, красота. Ти що таке? Ой, дивись. Голова вовча. Вовча, напевно вовча. А може ні. Давай візьмемо її собі. Подиви, яка класна голова. Дуже в хазяйстві все прогодиться. О, страшна голова. Нащо вона нам? Що ми будемо з нею робити? Та бери, в житті все прогодиться. Вдруг будемо лякати вовків нам. Я думаю, не дай приведи, Господи, їх побачити і те, що й лякати. Ай, ну добре, пішли. Ай, вже все, я маю нести ці мішки на плечах. Що робити? Ай-ля-ля, ям-ля, через ліс підемо. Підемо десь шукати будемо собі місце для проживання. Ай, вже й вечір настає. Ой. У, ніч настає. Та, як холодно стало різко. Ой, холодіна пташечка моя маленька замерзла, ей, впала, ой, йди до мене, мій горобчику маленький. Ой, замерз, дивись, ой, погрійся там трошки. Ой, я замерз, теж хочу відпочити. Ой, як холодно, ой, щось будемо вирішувати, ой, їжачок і той замерз, подивися в нього, шерсть дибом стоїть. Ай, лови цього їжачка. Що робити? Ай, пішли далі. Пішли б нам шукати якийсь нічліг. Що шукати якийсь? Ой, місяць на небі темно. Ой, тільки ні. Ай, тікайся. Тікайся, чудовисько. Ой, що ж те, що шукати? Що ж тебе робиться? Ай, там ліс і тут ліс. Заблудилися. Я ж казав тобі, давай зупинимося, то й будемо. Але погалявані там ночувати. Ой, не хвилюйся, зараз щось будемо думати. Ой, вони світло йому вдалині. Ой, пішли туди, там вогонь, там друзі. Зустрінуть, все буде добре. Зігріємося, ой, пішли, пішли. Ой. Вовки. О, добрий вечір, хлопці, підходьте. Ти диви, давай, тут буде нам супчик. Ну, можна коли нас трохи погріємося, то... Треба тікати звідси, вони нас їдять. Та підходьте, бля.
Ми такі коло вас повечеряємо. О, сідай. Буде нам вечеря. Замес, малий. Ой, замес. Ой, баран, неси скоріше ту голову та в мішку. У нас є голова в мішку така класна. Дим вечеря, кинем супчик навариться. Ой, смакоко наїмося. Ай, ту голову тягни сюди. Яку, я не знаю, що ти хоч. Та голова вовче в нас та в мішку. Яка голова? Ей, давай, давай, неси, неси. А, що ти боїшся, великі в тебе зубки гарні. Десь, чого? Чи яку ти хочеш? Це нормально, вроді. Ей, що це таке? Оцю. Та нормально. Неси ту саме більшу вибирай мішку. Що ти там колупаєшся? Це якась маленька. Оцю чи що? Та давай не цю, давай. Ту більшу вибирай. Давай ту на дні. Яку я не знаю, яку ти. Та що ти там вибираєш? Давай ту саму більшу. Я не знаю, яку ти хочеш. Та усю, що ти там порпаєшся в тому мішку, ти вже вечеря стигне. А ти ж не можеш знайти. Ти чекати. Ох, ця смак рукою, яка голова добра. Ах, давай, Сара, поїмо. Ой, ти чекати, Петро. Вони нас з'їдять. Ой, наїмося борщику, така смачна голова. Ні. Ну то, там за вітрами підемо, водички принесемо, ну то. Бійко, не переживайте, все буде добре. Тікаємо! Ой, голова пригодилась, хай там валяється. Нарешті ми самі. О, куди це ви так біжите? Добрий вечір. Куди тікаємо? О, так. Хто? Козак і баран хотіли нас з'їсти. Ми вовчі голову мішкав. Що придурки, блядь, як це вони могли нас з'їсти? Пішли розбиратися, я поїбав вечері. Пішли. Класно ми їх, ах, нормально ми їх, о, Льолечка. Що, покурим, малий? Ах, гедота, не кури, малий, це шкідливо для здоров'я. Ох, ти що, слухай, щось іде. Хтось іде, вовки вертаються. Треба тікати, треба щось робити. Пішли скоріше, пішли, тікає, ховаємося. О, шухар, давай сюди, бігаємо на дерево ліс, бігаємо на дуб, бігаємо. Давай, вирішай. А де вони тут? А, де ці невідники? Тут немає нікого, що ви мені розказуєте, де вони втекли? Вони шукають їх. Та тільки що було, тут сиділи, грілися, де, немає нікого. Цапом смердить, тільки. А ну йдіть, хлопці, я на жолудях люблю гадати, то я їх найду. А ну йдіть на жолудьків, мені свіженьких назбирайте. Я в цьому справі мастак. Бідіть на хлопці, йдіть, попрацюйте трошки, біжіть, я погріюся. О, втомився за цілий день. І все довбало таке життя мене. Ой, впадаю. Тримайся. Де ж вони ходять? А, дивись, вдома вони, вдома. Падає, де? А, бум. Ой, напали, ратуйте. Вони хочуть мене з'їсти. Ви мене, ратуйте. Чекати. Ааа, лупіться, Доброго ранку. Це так нічка була. Жах. Представляєш собі?
Ой, як ми цих вовків обдурили. Чуєш, ні? Цап. Що ти хочеш? Я теж втомився. Що це? Давай будемо тут жити. Таке гарне. Да, да. Та. І збудували вони хатинку. Таку гарну, міцну. Та й 100 років там жили. А вовк них на городі працював. Морку садив. Товариші його траву косили. Хазяйство доглядали. А ведмідь на пасіці працював. Медок збирав. А так вони собі жили і не тужили. І горя не знали. От і казу ці кінець. Послухав молодець.